доповісти вам оперативну обстановку станом на зараз. Якщо брати обстріли за добу, їх у нас поменшало, всього було 23. Реактивні системи залпового вогню «Град» та «Смерч», міномети, артилерія. Вчора місто Харків було піддано ракетному обстрілу, є, на жаль, жертви, є велика кількість людей, які постраждали. Екстрена швидка медична допомога працює у посиленому режимі, наші лікарні так само працюють у посиленому режимі, надаючи всю необхідну медичну допомогу постраждалим. Крім того, підрозділи ДСНС постійно проводять роботу щодо розмінування тих снарядів, які потрапили і не розірвалися по місту Харкову та по області. На жаль, вчора три працівники підрозділів ДСНС при розмінуванні загинули, чотири отримали поранення, зараз знаходяться у лікарні. Про що це говорить? Це говорить про те, що ворог зрозумів, що підступитись до міста Харкова він не може. Наші Збройні Сили міцно тримають свої позиції і по деяким напрямкам рухаються вперед. І він продовжує тероризувати наше цивільне населення і завдає ось таких ганебних обстрілів по житловим районам. Знову у нас сьогодні постраждала Олексіївка, знову райони ХТЗ, знову Північна Салтівка, райони центру міста Харкова. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що я хочу закликати вас не знаходитися на вулиці без нагальної на то потреби, пересуватися дійсно лише в разі крайньої необхідності по місту Харкову. Враховуючи те, що у нас наближаються свята, то прошу так само поставитися із розумінням до тих рішень, які будуть прийняті щодо обмеження знаходження людей в одному місці. Це все робиться задля вашої безпеки. Найгарячішою точкою у нас продовжує бути Ізюмський напрямок. Там наші Збройні Сили тримають свої позиції. Ворог постійно намагається їх прорвати, однак йому це не вдається. Він несе значних втрат серед живої сили, серед своєї броньованої техніки, серед своєї авіації. Про успіхи наших Збройних Сил ми будемо повідомляти пізніше, тому що там військові операції ще тривають. Наші Збройні Сили постійно збільшують свою присутність там. Тому ми тримаємося. Я закликаю всіх так само працювати в штатному режимі на оборону, на волонтерський рух. І разом, спільно з вами, всіма, ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!